Дорогі колеги, доброго дня. Сьогодні ми зібрались тут, аби розповісти про 2 місяці змін, які відбувалися у Києві для безпритульних тварин, та про проекти, які допоможуть Україні побороти явище безпритульності чотирилапих. Сьогодні ми спілкуємося з радником міського голови Львова з питань поводження з тваринами Оксаною Кошак, з Мариною Сурковою, яка є віцепрезидентом Асоціації зоозахисних організацій України, з Олександрою Мазіновою, засновницею та директоркою найбільшого притулку для тварин у Європі «Сіріус», а також з Олесею Ліщишиною, яка є директоркою 4Paws International Міжнародного благодійного фонду. Мене звати Ліля Кузік, сьогодні я представляю організацію Animal ID і також розповім про свою частину роботи. Почнемо, напевно, з виступу пані Оксани, а потім продовжимо логічно далі. Доброго дня. Проблема безпритульних тварин, на превеликий жаль, в нашій країні стоїть досить гостро, і вона є актуальною від великих міст, від столиці до найменшого села чи селища. Проте, як показує досвід, ніби таке складне питання, все ж можна вирішувати, і можна вирішувати досить швидко, якщо є 3 складових, є політична воля, є запит громади та є глибокі знання, що і як потрібно робити. Власне, наш з командою такий досить плідний експеримент, який ми провели в Києві протягом останніх 2 місяців, показав, що якісні зміни можливі і вони можуть бути дуже швидко відчутними для мешканців міста та для блага тих ж самих тварин. Ми насправді пишаємося тими результатами, які ми отримали у Києві, адже нам вдалося реалізувати наступні речі. Перше – це те, що ми об'єднали навколо бачення змін і доцільності змін достатньо широке коло людей. Це і власники найбільших притулків Києва, люди, які безпосередньо кожного дня стикаються з проблемою безпритульних тварин і є чи не єдиними, хто станом на сьогодні у столиці намагається вирішити цю проблему. Ми залучили звичайних киян, ми залучили соціальний бізнес, ми залучили зоозахисників. Всі об'єдналися навколо вирішення цієї проблеми. Друге, що нам вдалося, ми залучили до вирішення питання меценатів, тому що чітко розуміємо, що всередині року при розписаних бюджетах робити вагомі проекти фінансово затратно, проте є організації, міжнародні фонди, міжнародні та організації України, які готові долучатися, готові інвестувати кошти, сили, ресурси для того, щоб вирішувати питання безпритульних тварин. Третє, що є надзвичайно цінним, долучилися кияни, які з радістю відгукнулися на потребу з піаром безпритульних тварин, з їх соціалізацією і активно почали до нас приходити і виконувати цю надзвичайно необхідну функцію. Без прозорості в роботі також далеко не зайдеш, і нам вдалося залучити електронне рішення, яке би показало що кожного дня, які результати нашої роботи ми отримуємо. Це і сайт підприємства, це ветеринарна програма, це програма для ловців, для відображення кожної виловленої тварини, GPS-координат і так далі. Тобто це також на як соціальну складову для міста готові були подарити розробники, власне, цих електронних рішень. Це, незважаючи на те, що середина року ми змогли перерозподілити бюджети для максимальної користі тварин. Ми знайшли ресурси для того, щоб зіграти тендера та закупити якісні корми преміального сегменту на заміну кашам на індичих шкурах, які використовувалися до цього. Ми змогли знайти ресурси для того, щоб закупляти якісний шовний матеріал, якісну анестезію, яка знечулює, знеболює, власне те, чого станом на сьогодні не було на підприємстві.
Також ми зробили надзвичайно вагомий крок. Ми відкрили центр адопції, площадку, де можна комфортно, безпосередньо в самому Києві здійснювати піар тварин та їх успішно прилаштовувати в нові домівки. Всі ці речі є базовою складовою для того, щоб отримати успіх, для того, щоб прилаштовувати якнайбільше тварин. І, власне, це першопочатково було зроблено у Львові, де станом на сьогодні більше 90% собак безпритульних прилаштовуються в сім'ї. І я переконана, що Києву це дало значний поштовх до змін, і Київ буде продовжувати рухатись в напрямку добробуту чотирилапих. Так, Марина, вам слово. Дякую. Для початку хочу кілька слів сказати про київське комунальне підприємство, яке ми відвідали ще на початку червня, коли лише Оксана Кошак була призначена виконуючи обов'язки директора. Це комунальне підприємство має багато недоліків і, звісно, що потребує нагальних реформ. Не буду зупинятися на недоліках. Оксана вже перерахувала, які були здійснені кроки щодо реформування підприємства. Кімната адопції дуже важлива, тому що випускати тварин на вулицю – це наражати їх на небезпеку. Звісно, якщо іншого виходу немає, то ми це робимо, але перш за все необхідно думати про прилаштування тварин. Звісно, що шовний матеріал, медикаменти – це все було на плечах волонтерів, вони доплачували за це, і тому там дуже багато недоліків, власне, не буду на цьому зупинятися. Сподіваюся все-таки, що комунальне підприємство обере рух такий до вдосконалення, до реформування. Влада Києва забезпечить це. Хочу сказати, що на даний час єдиним взірцевим підприємством в Україні, яке гуманно вирішує питання поводження з безпритульними тваринами, було і залишається Львівське комунальне підприємство «Лев», яке очолювала Оксана Кошак. Саме тому після призначення її на посаду виконуючого обов'язки директора Київського підприємства, Київська міська лікарня ветеринарної медицини, ми мали надію, що Київ вийде на гідний рівень, що Оксана зможе запровадити тут такі дуже класні реформи, і це комунальне підприємство стане взірцевим, яке б ми могли ставити за приклад, проводячи круглі столи з мерами різних міст і запроваджуючи там програми гуманного регулювання чисельності безпритульних тварин методом стерилізації. Але зараз все-таки таким підприємством взірцевим залишається Львівське комунальне підприємство. Не розумію, чому Київ відмовився, власне, від реформування. І хочу також зазначити, кілька слів сказати про наші проекти, які ми нашою командою будемо впроваджувати в Україні для, скажімо, вдосконалення сфери поводження з тваринами взагалі. Як показує європейський досвід країн, які вже вирішили проблему безпритульних тварин гуманними європейськими методами, є три базові речі, що стали запорукою в цьому напрямі. Це інформаційно-просвітницька робота з населенням, доведення до людей те, що вони відповідальні за тварин. Це робота з дітьми і молоддю, проведення в школах освітніх програм. До речі, такий проєкт вже запроваджено у Львові. І ми думали, що в Києві це також буде зроблено за ініціативи пані Оксани. І це піде далі по всім містам України. Тобто це був такий один із напрямків, яким ми планували займатися. Але ми все рівно цим будемо займатися і будемо впроваджувати такі освітні програми на загальнонаціональному рівні, щоб на рівні міністерства вже у всіх школах запроваджувалися такі уроки. Далі це робота над законодавством. Ми, власне, всією командою працюємо над законодавством. Є законопроект по обов'язковій реєстрації ідентифікації тварин. Зараз чекаємо вже на другому читанні законопроект, який заборонить евтаназію безпритульних тварин. І там в цьому законопроєкті є норма, що регулювання чисельності безпритульних тварин буде відбуватися виключно методом стерилізації. Ще також хочу сказати, що третім важливим елементом це є
навчання співробітників органів поліції і пробації. Тобто вдосконалення законодавства – це один фактор, але якщо його не виконувати належним чином, а органи поліції не завжди знають, як реалізовувати норми законодавства, то звісно, що воно не буде діяти, буде малоефективним. Тому навчання кадрових працівників поліції і пробації є також ключовим моментом, і це буде одним з наших проєктів. Ми будемо вести перемовини з відповідними міністерствами, державними установами з питань навчання кадрових працівників, бо невідворотність покарання є одним з методів сприяння покращенню поводження з тваринами, і органи пробації найчастіше також займаються особами, які вчинили жорстоке поводження з тваринами, бо не завжди цих осіб засуджують до позбавлення волі. Ось, і є така специфіка роботи з цими суб'єктами пробації, тому також там треба проводити навчання, і я думаю, що ці проекти будуть нами реалізовані разом з нашою командою. Дякую. Марина, дякую вам. Справді погоджую з вами, що покарання за кожен злочин має відбутися. Тоді це покаже про те, що повторювати злочин не можна. Надаю слово пані Олександрі Майзановій. 20 лет назад я основала свой приют «Сириус». Честно говоря, в это время у меня была иллюзия того, что именно приюты являются краеугольным камнем в решении вопроса по бездомным животным. И я считала, что создав приют, мы сможем решить эту проблему как минимум в Киеве, Киевской области. Ну, мой приют и такие же, как у меня приюты. Однако с высоты уже своего, скажем так, пройденного опыта, я убедилась в том, что несмотря на то, что мы действительно сделали колоссальную работу за эти 20 лет, мы устроили более 5000 животных в хорошие семьи, мы спасли тысячи животных, мы помогли многим людям. И несмотря на это, проблема с бездомными животными остается и в Киеве, и в Киевской области. Мало того, что приюты находятся в весьма плачевном состоянии, особенно большие такие приюты, как мой, не хватает финансирования, не хватает лекарств, кормов, не хватает работников по уходу за животными. У нас огромное количество проблем, и мы не можем правильно как бы решать это все. Я поняла за эти 20 лет, что, во-первых, всем этим процессом должно руководить государство. То есть у государства должен быть курс на гуманное отношение к животным. Это прежде всего. И, во-вторых, что проблему с бездомными животными можно решать только комплексным путем. То есть это образовательно-просветительная работа, это регистрация животных, это стерилизация, массовая плановая стерилизация. Это работа СМИ, это социальная реклама. Обязательно нужные законы должны быть приняты, потому что то, что у нас сейчас есть, это недостаточно для решения данной проблемы. И только в комплексе можно решить данный вопрос. Когда я шла на пресс-конференцию, мне сообщили, что существует такая петиция уже о том, что в Киеве хотят строить, чтобы в Киеве выстроили приют для животных, в который можно было бы поместить всех животных Киева, потому что они мешают людям, и вот граждане создали такую петицию. Хочу обратиться и к этим людям, которые создавали эту петицию, и вообще к киевлянам остальным. Ребята, не будет приют решать эту проблему. Невозможно всех животных поместить в этот приют. Его хватит буквально на неделю. Мы заполним его, потом через неделю появятся новые выброшенные животные. Мы заполним еще раз. И, в общем-то, этот приют, который будет вмещать десятки тысяч животных, не меньше, не будет решать
решать этот вопрос. Во-первых, таким приютом будет очень сложно управлять. Во-вторых, в этом приюте будет очень сложно заниматься адопцией, потому что сразу такое количество животных невозможно устраивать. Всем этим животным невозможно будет уделить внимание. То есть, в принципе, животных мы обречем на жизнь в неволе и, собственно говоря, лишим их свободы, лишим их возможности попасть в семьи. Это не выход абсолютно. Я не говорю о том, что приюты не нужны, но приюты, мне кажется, нужны уже тогда, когда вопрос, скажем так, решился процентов на 70 хотя бы. Вот посмотрите на другие страны. Сейчас вот в западных странах, и не надо далеко ходить, это Чехия, это Германия. После того, как государство решило проблему общую, да, с бездомными животными, тогда появились, собственно говоря, приюты, и они есть до сих пор. Туда приводят животных, которых или хозяева умерли, или эти животные были просто потеряны, и им нужно перебыть какое-то время. И я считаю, что приюты должны быть небольшими, во-первых. Во-вторых, это должен быть как перевалочный пункт. Спасли, поместили в приют, привели в порядок и устроили. Вот тогда будет действительно толк. Я очень благодарна Оксане за то, что за эти два месяца она показала, как можно работать, как нужно работать. И я многие вопросы для себя выяснила в более полном объеме, поэтому очень благодарна ей за это. И благодарна за то, что именно Оксана впервые объединила три самых крупных приюта. Это очень большое достижение, я считаю, потому что все эти годы, собственно говоря, такого объединения не существовало. И я вообще считаю, что все зоозащитники, все волонтеры, все приюты должны именно объединяться. В объединении только наша сила. Тогда мы сможем работать и по живодерам совместно, и бороться с этим явлением. Тогда мы сможем действительно и приюты привести в полный порядок и соответствие, да, с нашим идеальным видением этого вопроса. И тогда мы сможем действительно справиться с вопросом по бездомным животным. То есть государство и местная власть должна объединять вокруг себя волонтеров, зоозащитников. Только таким образом мы сможем решить вопрос с бездомными животными. Дякую, Олександро. Я лише уточню, що йдеться про об'єднання трьох найбільших притулків Києва та області. Це Гостомельський притулок для тварин Асі Серпинської, це ваш притулок Сіріус, а також притулок Тамари Тарнавської СОС. До речі, повертаючись до міжнародного досвіду, фонд «Чотири лапи» – це міжнародний фонд благодійний, який працює на всіх континентах і точно знає, яким чином вирішуються, які кращі практики вирішують найкраще долю безпритульних тварин у різних куточках світу. Тому, Олександра Альшишина, будь ласка, вам слово. Дякую. Це правда. В нас є досвід роботи в офісі є в 15 країнах, а працюємо ми більше, ніж в 40 країнах світу. Тому, звичайно, працюємо з різними тваринами. І з дикими, і з свійськими тваринами, і з тваринами-компаньйонами, а саме собаки та кішки. В Україні у нас проводяться проекти з 12-го року, і ми працюємо саме за пожертви європейців, небайдужих людей, які хочуть допомогти собакам і котам України, тобто і людям, звичайно. Ми побачили за ці вже майже 8 років плідної роботи, співпраці з комунальними підприємствами, з зоозахисними організаціями про те, що не мають змоги притулки, звичайно, як погоджуюсь, вже сказала Олександра, не мають змоги вирішити проблему. Тому в деяких містах, де ми запровадили проєкти допомоги безпритульним тваринам, а саме стерилізація, вакцинація від сказу, яка є, проблема зі сказом є в нашої країні досить актуальною, також ідентифікація обов'язкова всіх безпритульних тварин, це чіпування та бірка вушна, і ми хотіли б допомогти зоозахисним організаціям, притулкам з адопцією. Тому що, якщо подивитися по
статистиці, як Олександра вже зазначила, притулок заповнюється і через деякий час вже немає змоги взяти інших тварин, а тварини все йдуть і попадають на вулиці. Є деякі притулки у світі, які евтаназують тварин, тому що не мають змоги і не займаються адопцією. Ми виступаємо за продумане рішення. Звичайно, масова стерилізація – це повинно бути як частина комплексного рішення. Вона теж не вирішить це питання. Тому що, приїжджаючи до одного та ж самого міста декілька років поспіль, якщо немає постійної роботи і немає прилаштування безпритульних тварин, ми стикаємося з ситуацією, коли постійно є тварини на вулиці. Звичайно, ми робимо все від себе залежне для того, щоб допомогти саме містам в такому першому кроці, коли повинна бути велика кількість, майже 80% популяції безпритульних тварин необхідно стерилізувати для того, щоб зупинити це зростання, щоб стабілізувати кількість. Вже потім займатися треба якраз з або комунальне підприємство, або міні-притулки, або великі притулки, але саме прилаштуванням цих тварин. Тому що не може бути така кінечна наша. Ця проблема в нас з вами склалася не за один рік і не за два. Тому, звичайно, ми розуміємо, що повинні бути продумані комплексні рішення. І саме тому ми сьогодні тут і хотіли би розказати про наші плани. Дякую. Дякую, Олександро. А щодо статистики, Україна входить в десятку країн? Так, Україна якраз, на жаль, входить в десятку країн, в яких найбільша кількість безпритульних тварин у світі. Ясно. Дякую вам. Напевно, коротко підсумовуючи те, що сказали попередні спікери, я цілком погоджуюся з тим, що і освітні проекти, які би мали бути обов'язковими для усіх, як це є у Львові, де на базі курсу з біології діти вивчають курс гуманності, і співпраця з поліцією, і вміння полісменів працювати у ситуаціях, де присутні тварини, і конфлікт тварин, і людей, чи де є жорстоке поводження над тваринами. І реєстрація, і обов'язкове чіпування тварин, аби відповідальні власники в Україні з'явилися і практикували це відповідальне господарство. Це все дуже добре і це повинно бути, але, звісно, це все потребує часу, консолідації зусиль, пошуку спільних рішень для порозуміння в Україні. Але вже зараз є певні кроки, які ми можемо робити для того, щоб з тими тваринами, які вже є безпритульними, щоб ми могли вирішувати, власне, їхні проблеми. Тому, перш за все, ми починаємо реалізовувати в Україні проект центрів адопції. Ми переконані, що центри встановлення тварин повинні з'явитися у всіх регіонах нашої країни, адже всюди є безпритульні собаки та коти. Вони всі повинні отримати шанс на те, щоб бути прилаштованими у сім'ї. Другий проект, який ми хочемо реалізувати, який вже теж розпочинаємо реалізовувати, це аналог американського проекту Foster Family, тобто це сім'ї, які беруть тварин на виховання. Люди, які не готові зараз всиновити тварину чи на довгий час взяти її до себе, але готові докласти певних зусиль для того, щоб соціалізувати її, допомогти іншим людям знайти свого найкращого друга, будуть зголошуватися, брати тварин у сім'ї, виховувати їх, навчати, допомагати їм з процесом соціалізації і прилаштовувати їх у нові родини, де ці тварини житимуть постійно. Як показує американський досвід, foster family – це такий формат, який допомагає людям відкрити в себе бажання встановити тварину, і 70% людей, які взяли тварину на виховання тимчасово, стають потім її постійними господарями. І що цікаво, близько половини з них знову беруть чергову тварину, її виховують і вже прилаштовують у наступні сім'ї. Таким чином люди своїм вдалим гуманним прикладом показують, що можна робити добро і робити щасливими і себе, свою сім'ю, і безпритульну тварину, яка стає новим найкращим другом. Я підсумую все, що сказано нашою командою. Звичайно, що фундаментальні і базові речі – це та клопітка частина нашої роботи, до якої ми докладаємося максимум від наших можливостей. Це є зміна законодавства, приведення законодавства до належних норм поводження та утримання тварин. Це є просвітницька робота з вирощенням гуманного суспільства, це робота з поліцією, аби кожен злочин, пов'язаний з тваринами, був покараним. Так, це клопітка робота, і, на жаль, вона тривала в часі. Але це основа, яка дасть можливість зменшити потрапляння тварин на вулицю та злочини, пов'язані з тваринами. Проте вже сьогодні
є тактичні речі, які ми повинні робити для того, щоб призупинити зростання чисельності безпритульних тварин та забезпечити безпеку, як стерилізація та вакцинація безпритульних тварин, те, що ми робимо як комунальні підприємства, як притулки, як благодійні міжнародні фонди, які працюють в Україні. Але якщо ми говоримо про ключову річ, це поступове зменшення тварин на вулицях наших міст, і це те, за що ми щиро вболіваємо кожен з нас, кожен зоозахисників, аби кожна безпритульна тварина все-таки отримала свою домівку, то як основа до цього шляху це однозначно є поширення центрів адопції по нашій країні. Львів має гарний приклад центру адопції, де, як я вже зазначала раніше, понад 90% собак знаходять домівки. Зовсім скоро ми будемо будувати ще один центр подовженої перетримки і ще один центр адопції. І практику центрів адопції ми поширимо по Львівській області. Станом на сьогодні є достатньо багато міст України, які також розуміють, що без адопції, без прилаштування тварин в родини ми не скоротимо оцю кількість знедолених тварин на вулицях. І, власне, ці міста також виступають нашими партнерами в поширенні практики створення муніципальних центрів адопції тварин, які завдяки зусиллям свого персоналу, зусиллям ЗМІ, співпраці ЗМІ, будуть сприяти тому, що тварин безпритульних, які стерилізовані та вакциновані, власне, в цих центрах, будуть йти в домівки. Але оскільки людина створила проблему того, що тварини появилися на вулицях, власне, наша задача закликати до допомоги нам, тих же ж людей, які можуть допомогти вирішити цю проблему. Ми хочемо змінити свідомість наших мешканців. Ми створили проблему і все в наших руках, аби цю проблему також допомогти вирішити. Foster's Family або тимчасові родини, які після центрів адопції зможуть забрати безпритульних тварин на своє утримання в своїх домашніх умовах. Люди, які вагаються, чи можуть вони бути хорошими господарями для тварин, які мають умови для належного утримання цих тварин, зможуть долучитися і певний період перетримувати собак чи котиків та поширювати інформацію про них, про їхній характер, про поведінку серед свого кола знайомих, тим самим долучившись до роботи місцевих муніципалітетів в розв'язанні проблеми безпритульних тварин. Це суттєво збільшить шанси кожної тварини таки дойти до своїх рук, до своєї щасливої нової сім'ї. Тому, звичайно, ми продовжимо інформувати про розвиток наших проєктів. Сьогодні ми заложили основу, у нас є ідея, ми знаємо, як її реалізовувати, і ми обов'язково її реалізуємо в нашій країні. Дякую. Напевно, ще хотіла б просити Марину уточнити трошечки детальніше щодо законодавчих змін, які очікуються, і до співпраці з поліцією. Як це би мало все відбуватись, на вашу думку, як показує це вдалий досвід закордонний? Так, хочу кілька слів сказати про оці ось три питання, які я висвітлила щодо інформаційно-просвітницької роботи. Я вважаю, що ми будемо вести перемовини з національними каналами щодо того, щоб на цих телеканалах показували більше соціальної реклами. Тому що чомусь я не бачу соціальної реклами щодо тваринок, щодо відповідальності власників, щодо належного ставлення і так далі. Нема цієї реклами соціальної, вона повинна бути на всіх національних каналах, це перш за все. Ось. Щодо роботи над законодавством. В нас вже є законопроєкт 2351, який, ми сподіваємося, найближчим часом піде на друге читання і буде прийнятий, в якому прописана заборона евтаназії безпритульних тварин. Це найголовніше, яке ми зараз на теперішній час плануємо зробити. Далі є законопроєкт по обов'язковій реєстрації та ідентифікації тварин. Це також один з ключових методів до зменшення чисельності безпритульних тварин на вулицях міста. Це буде стимулювати власників бути більш відповідальними. Ще в нас є кілька проєктів, які ще не зареєстровані, але я сподіваюся, що в найближчий час все-таки будуть зареєстровані. Це заборона утримання і експлуатації тварин в цирках, і це заборона діяльності дельфінарію.
сценаріїв. Ще дуже багато є норм, якщо коротко перерахувати, це посилення відповідальності за жорстоке поводження з тваринами, це заборона замуровування тварин в підвальних приміщеннях на горищах, це заборона залишати тварин в спекотну погоду в автівках своїх, щоб вони там не помирали. Тобто там дуже-дуже багато таких норм гарних. Я сподіваюся, найближчим часом вони будуть прийняті, а проекти, які в нас є, будуть зареєстровані. І хочеться ще трішки зупинитися на навчанні співробітників поліції і пробації. Жорстоке поводження з тваринами – це взагалі насильницький злочин. Тобто люди, які вчиняють жорстоке поводження з тваринами, вони потім переключаються на людей. Тобто надалі вони будуть вчиняти зґвалтування, навмисні тяжкі тілесні ушкодження, навмисні вбивства людей. Тому робота саме з такими суб'єктами є дуже важливою. І поліція наразі працює вже краще, звісно, але ще не зовсім розуміється, як саме потрібно процесуально діяти у випадках жорстокого поводження. Тому цей проєкт, який ми будемо реалізовувати щодо навчання працівників поліції, є дуже важливим для того, щоб кожен злочин був покараний. Щодо роботи органів пробації, слід зазначити, що при притягненні до кримінальної відповідальності осіб, які вчинили жорстоке поводження з тваринами, найчастіше їх не засуджують до позбавлення волі, і вони стають суб'єктами пробації. І робота з такими людьми має свою специфіку, тобто це люди, які вчинили насильницькі злочини. І кадрові працівники пробації мають усвідомлювати, що існує певна специфіка роботи з цими людьми, і потрібно звертати особливу увагу на таких людей, бо якщо не провести з ними належну роботу, то далі ці люди будуть вчиняти вже насильницькі злочини у відношенні до людей. Тому це також є важливим. Я сподіваюся, що нашими сумісними зусиллями всіх членів нашої команди ці проекти будуть реалізовані. Це також є ключовими моментами поруч з адопцією, що дуже важливо, ще раз наголошу, дуже важливо, тому що випуск тварин на вулиці піддає їх небезпеці. Випущені тварини можуть бути отруєні докхантерами, до речі, яких також треба притягувати до кримінальної відповідальності. І це такі специфічні люди, докхантери, які, можливо, мають навіть психічні якісь відхилення, тому що ну, це ненормально отак знущатися над тваринами. І нам треба убезпечити тваринок від таких от знущань. І саме тому ми наголошували на сьогоднішній прес-конференції на нагальній необхідності адопції. Чим більше тваринок буде прилаштовано в сім'ї, тим більше тваринок ми врятуємо з вулиць. Дякую, Марино. Я ще, якщо можна, Олександр, бо маю запитання. У Сіріусі зараз скільки тварин перебуває? Нагадайте. Сіріус зараз дуже переповнен. В ньому більше, ніж 3 тисячі животних, 3200 з лишнім. Як відбувається процес прилаштування ваших тварин і чим зараз може бути вам корисна громада і хто саме, якими, власне, речами можуть допомогти Сіріусу вже зараз, щоб ситуація покращилась? Вы знаете, у нас, в принципе, за прошлый год устроено более 800 животных в хорошие семьи. Из них, в принципе, вернули только троих животных, и это очень хорошо. И мы, в принципе, работаем максимально по этому вопросу. Наши волонтеры занимаются тем, что делают замечательные качественные фотографии наших животных, занимаются пиаром. И максимально на ресурсах, которыми мы можем располагать, размещают данных фотографии данных животных, их описание. Чем можно помочь приюту? Ну, конечно, многим. Начиная от теплых вещей, так как уже идет как бы холодное время. Можно помочь физически, то есть мы очень приветствуем, когда приезжают люди и помогают нам строить вольеры, строить деревянные полы, будки, ремонтировать вольеры. Сейчас еще достаточно солнечно, и мы
очень бы хотели, чтобы приезжали люди, которые могли бы нам сооружать сетки затеняющие. Это тоже очень важно, потому что иногда животные получают просто тепловые удары, и это нельзя допускать. Мы очень нуждаемся в кормах, мы нуждаемся в лекарствах. В принципе, все это есть на нашем сайте, сайте приюта «Сириус». И, кроме того, мы всегда приветствуем людей, которые помогают нам и с уборкой, и с разносом воды, вычесывать животных. Нам очень нужны грумеры, которые бы приезжали к нам, потому что устроить животное можно только тогда, когда оно действительно понравится человеку, а для этого нужно его приводить в порядок. Поэтому нужны и люди, нужны и корма, лекарства, средства. В общем-то, приюту нужно все. Вот. Чем больше будет помощников, тем лучше будет становиться наш приют. У нас сейчас есть начало, скажем так, нашего проекта реконструкции. Вот, первая очередь уже заканчивается. Вот, и мы очень надеемся, что мы найдем все-таки меценатов, которые помогут нам сделать и следующие очереди. Вот, следующие наши, скажем так, вольеры, вот, которые уже, в которых можно будет уже комфортно очень проживать нашим животным до их устройства в семье. И, кстати, вот город нам может помочь, вот местные власти, тем, чтобы нам предоставить ресурсы, на которых мы можем размещать, собственно говоря, информацию о наших животных. Потому что я считаю, что устройство животных в хорошие семьи – это вот залог уменьшения количества животных и в приютах, и на улицах. Это очень важная задача. І щасливі сім'ї, які потім діляться цими історіями свого щастя. Вибачте за тавтологію. Олександр, ще до вас запитання. Фонд «Чотири лапи» продовжує працювати з Україною. І як він бачить себе в цих проєктах? Чи буде співпрацювати з ними? Розкажіть про плани. Так, я дуже сподіваюся, що ми будемо продовжувати співпрацювати з комунальними підприємствами по всій Україні. І в нас є багато дуже заявок. Я перепрошую ті міста, які ми не можемо по якимось причинам приїхати, тому що в році всього лише 12 місяців, на жаль. І ми продовжуємо стерилізувати, допомагати масово подолати таку велику кількість, стабілізувати, звичайно, популяцію безпритульних тварин. І ми дуже сподіваємося, що зможемо допомагати, а також в прилаштуванні цих тварин, звичайно. Дякую. Дякую. Дякую всім спікерам. Чи є запитання у нас? Так, є. Доброго дня, Марусь Михайло. Так, запитання є. Доброго дня. Марченко Михайло, інтернет-канал «Перший зоозахисний UA». У мене два запитання. Скажіть, будь ласка, перше запитання. Як ви думаєте, на вашу думку, чому Київська міська лікарня ветеринарної медицини досі не запровадила за всі ці роки антикорупційну програму? І друге запитання. Ви говорили про об'єднання, про співпрацю трьох притулків, які стосуються Києва. А чи буде реалізовуватися певне єднання на національному рівні? Наприклад, ваша презентація, чи можна очікувати презентацію вашої програми в майбутньому з мером Сотовим? Дякую. Дякую. Хто готовий відповісти на запитання про антикорупційну програму спочатку? Дозвольте, я, напевне, все-таки дам відповідь. Справа в тому, що 2 місяці роботи в КП «Київська міська лікарня ветеринарної медицини» так були успішними, але ключова моя вимога, яка була з першого дня роботи, це максимальна прозорість та відкритість підприємства. На превеликий жаль, на сьогодні не є на 100% прийнятною для влади міста. Власне, тому наші шляхи і розійшлися, бо я вважаю, що це є наріжний камінь діяльності. Кожен киянин, кожна людина, яка інвестує свої кошти в діяльність комунальних підприємств, в бюджети, має право знати, яким чином ці кошти використовуються, куди вони скеровуються. І лише давши максимальну інформацію на навіть щоденному рівні, тому що станом на сьогодні
технічні ресурси дозволяють відслідковувати щоденну роботу діяльності підприємства. Це можна було запровадити, але знову-таки повторюсь, що на сьогодні це не є, це бачення, на жаль, не поділяє влада Києва. Тому я все-таки щиро вірю, що всі зрозуміють, що без цього нікуди. Ми маємо бути чесними перед нашим населенням, перед нашими громадами і бути максимально відкритими. І з першого дня своєї роботи була поставлена задача юристам для того, щоб напрацювати антикорупційну програму. Вона діє у Львові досить давно. Це не є надзвичайно складний механізм, це все дуже легко запустити. Проте певний саботаж та небажання розробити цю програму закінчилося тим, що станом на сьогодні її немає. Але задача поставлена, я дуже вірю, що керівництво, яке продовжує керувати цим підприємством, доведе це питання до логічного завершення. І я прошу тримати це питання також і на своєму контролі. Дякую. Так, а щодо об'єднання притулків на всеукраїнському рівні, хто готовий? Власне, станом на сьогодні до питання, що може об'єднати притулки? Притулки може об'єднати бажання вирішити проблему безпритульних тварин і те, що цей потік, великий потік безпритульних тварин, який йде до них, припиниться, і вони зможуть хоча б трішки з полегшенням видихнути, що ще хтось взяв рішення проблеми безпритульних тварин на себе. Яким чином цього можна досягти? Те, про що ми говорили. Якщо в нас буде належне законодавство, якщо в нас поліція буде контролювати кожного власника тварини, якщо ми будемо навчати наших дітей гуманному ставленню до тварин, поступово ця проблема зійде лише з плечей притулків, оці викинуті безпритульні тварини. Вона сама по собі, скажімо так, зменшиться в об'ємі. І, звичайно, якщо муніципалітети будуть брати вирішення проблеми на себе, запроваджуючи стерилізаційні центри, центри адопції на своїх місцях, це також зніме навантаження з власників притулків, з працівників притулків. Тому це те, що нас об'єднало станом на сьогодні, і ми об'єднані в Києві, ми об'єднані в бажанні долучені в робочі групи по законодавству. Звичайно, що не кожен має час приїхати, адже притулок – це є надзвичайно важка робота. Притулки завжди переповнені і завжди є потреба в ресурсах для того, щоб вижити. Тому ці люди не володіють настільки вільним часом, щоб бути долученими максимально всі процеси, які відбуваються. І тому ми всі, ми їх чуємо, ми знаємо їхні побажання і ми готові представляти їх в відстоюванні тих цінностей, які є у них, які йдуть на благо тварин. Дякую, маємо ще 5 хвилин, маємо кілька запитань з інтернету, тому я буду просити про швидкі, короткі відповіді, що ми вклалися у час. Перше, чому в Україні практично неможливо добитися покарання за жорстоке поводження з тваринами, і у яких випадках зоозахисникам за останній час вдалося допомогти добитись покарання? Марино, напевно, ви відповідаєте? Так, дуже коротко, як я вже казала, це тому, що поліція просто не розуміє цієї процедури. Коли вона виїжджає на місце і бачить труп тварини, то вони не знають, куди цей труп дівати, куди направляти на патологоанатомічний розтин, на судово-ветеринарну експертизу, тобто цієї процедури вони не знають. Тому є дуже важливим навчити їх цієї процедури, щоб вони розуміли навіть те, що можливо написати методичні рекомендації, як їм вчиняти в даному випадку. І випадки такі, де зоозахисники домагалися притягнення до відповідальності за жорстоке поводження з тваринами, є завдяки або наполегливості, найчастіше наполегливості зоозахисників, які збиралися гуртом і вимагали від слідчих, від правоохоронних органів належного розслідування, або ж якщо самі поліцейські розуміють важливість притягнення до відповідальності цих осіб за жорстоке поводження, вони власноруч телефонували, запитували інформацію, діставали, яку їм не вистачає, якої не вистачає, і таким чином доводили до логічного завершення, до обвинувального висновку, передавали до суду. Тобто такі випадки є, їх багато, і власне ми будемо над цим працювати, щоб кожен злочин в цій сфері був покараний. Та дітей правоохоронців
дуже важливі в цій ситуації. Наступне запитання: яким чином необхідно посилити ступінь відповідальності і покарання, щоб господарі тварин дійсно були відповідальні за культуру утримання? Чи передбачено зараз в Україні відповідальність, якщо людина викидає тварину на вулицю? Передбачена відповідальність статтею 89 Кодексу про адміністративні правопорушення. Передбачена така відповідальність. Разом з тим хочу зазначити, що не всі працівники поліції патрульної знають, що можна виїжджати на місце, складати протоколи. Вони приймають заяви, вони передають на дільничого інспектора, який завалений такими заявами. Оптимальним варіантом було б це при виїзді на місце складати протоколи. Вони мають на це право, і зараз за законодавством вони навіть мають право на місці виносити постанови. Лише треба встановити особу правопорушника. Тобто, якщо є свідки, то це буде взагалі дуже доречно прямо на місці виносити постанови. Тобто ми радимо людям фіксувати, якщо вони є свідками таких правопорушень, перш за все, щоб було або на відео, або самим вписувати, примушувати поліцейських вписувати їх в протоколи як свідків, щоб важливо, щоб в протоколі був вписаний свідок. Запитання про притулки: яких розмірів повинна бути територія притулку і скільки одночасно тварин там може комфортно розміститися? Сложно сказать, вы знаете, чем больше, тем лучше, честно говоря, потому что для животного очень важно передвижение, его личное пространство. И, честно говоря, вот в приюте в Сириус я стараюсь строить большие достаточно вольеры, чтобы было комфортно животному. И очень важен выгул. Вот у нас есть огромный, в принципе, выгульный парк, в которые выходят животные с волонтерами, с людьми, которые приезжают семьями, проводят у нас субботу-воскресенье, те, которые не могут взять животных домой. Но я считаю, что вот, допустим, для наших более чем 3000 животных наши 4 гектара – это совершенно мизер, который мы имеем. То есть я была по приглашению немецких приютов, руководителя немецких приютов в Кёльне и в других городах Германии, и видела, что на 150 животных в приюта у них, допустим, 5-7 гектаров. Это нормальная практика, потому что, еще раз повторяю, животное должно себя комфортно чувствовать. И в маленьких вольерах, в маленьких выгулах или вообще без выгула. Ну, это просто издевательство над животным. Дякую. Ну, вдома завжди найкраще. Бажаємо всім само собой, вдома однозначно. Ще є запитання, чим відрізняється соціалізована собака з чіпом і собака, яка потрапляє в притулок? В чому різниця, як їх обирають, як їх розподіляють? Соціалізована собака – це собака, яка йде на контакт з людиною, яка знає людину і готова бути другом людині. На превеликий жаль, собаки, які потрапляють на вулицю і тривалий час живуть на вулиці, в містах, які не дуже прихильні до тварин, і люди там ганяють собак, така собака старається уникати згодом людини. Звичайно, що вона стає соціальною, але її можна досить швидко, завдяки спільним прогулянкам, завдяки якісній спільній взаємодії, знову призвичаєте, і вона знову зможе довіритись людині. Тобто рішення про те, яку собаку відпускати, яку собаку відвозити у притулок, приймають безпосередньо на місці ті організації, які, власне, займаються тваринами, і це немає єдиного критерію? Ну, є критерії, якщо тварина здійснила покус і він є зафіксований, то, звичайно, таку собаку на вулицю відпускати небезпечно. Відповідно, вона може знаходитись на комунальних підприємствах чи у притулках до часу прилаштування. Угу. І ще останнє коротке запитання. Чи підтримує влада на місцях створення притулків? Чи все ж все функціонує тільки за рахунок благодійних фондів? Можливо, я коротко скажу, тому що я взаємодію з мерами різних місць. Не хочуть вони будувати притулки в своїх місцях, тому що це бюджет проїдання. Вони розуміють, що там вони будуть постійно цих тварин утримувати, і вони більш схильні виділяти кошти на стерилізацію, тому що стерилізація саме впливає на причину, а притулки – це вже боротьба з наслідками. У нас є такий досвід,
слово скажу, що звичайно в деяких містах ми приїхали і кажуть, ми зробимо притулок. І наша була мета, звичайно, показати, що це не вирішення проблеми. Таким показово можна сказати місто Житомир. Вони планували зробити притулок, але ми співпрацювали з ними декілька років поспіль, і зараз комунальне підприємство має змогу самим вирішувати проблему і без притулку. Я хочу еще добавить, что вот на примере своего приюта, во-первых, нас выгоняли практически с двух мест, вот, и на третьем месте нам не очень было сладко в начале, потому что люди, собственно говоря, не хотят видеть приюты рядом с собой. Почему? Потому что начинается все с малого, заканчивается это все огромнейшим приютом, естественно, который, кроме пользы, также приносит и неудобства. И поэтому, конечно, чем меньше приюта, тем лучше, во-первых. Во-вторых, все-таки нужно упор делать на просвещение, я считаю. Чем быстрее будет мышление меняться у людей, тем меньше будет выброшенных животных, тем меньше они будут поступать в приюты. И приюты, само собой, будут просто уменьшаться. Количество их будет уменьшаться и количество животных в них. И я хочу сказать, что приюты в основном в полунищем состоянии. И поэтому это тоже есть показатель. Города, населенные пункты не хотят, действительно, власти не хотят содержать эти приюты, потому что действительно это очень затратно. И, собственно говоря, их можно понять. Поэтому я все-таки за комплексное решение, а не за строительство приютов как можно больше. Я ще, якщо можна, таким коротким десь жартом фініш чи не жартом, але скажу, як насправді змінюється свідомість і навіть у наших міських голів. Власне, нещодавно мала розмову з міським головою Львова, і ми обговорили питання доцільності будівництва притулку. Звичайно, що Андрій Іванович запитав, яка, на яку кількість тварин це орієнтовно має бути цей притулок. Ну, і я кажу, ну, зоозахисники бачать на 500 там, чи на 1000. Він так здивувався і каже, боже, то це ж неможливо настільки будувати, тому що як ж можна 1000 тварин вигуляти за день? Тобто люди розуміють, що якщо будувати притулки, то це має бути якісно і комфортно тваринам в цих притулках. І це дуже гарно, що змінюється свідомість і бачення наших міських голів по відношенню до тварин. Та, дякую, сподіваюся, що ця тенденція буде розвиватися на всю Україну. І дякую всім за увагу, що були сьогодні з нами. До побачення. До побачення. Дякую. Все, дякуємо.